300 людей уже 2 роки не можуть заселитися до власних квартир в новобудові в Черкасах. Все через непорозуміння між забудовником і органами контролю. Обласна архітектурно-будівельна інспекція знайшла в проєктній документації неточності. Тож будинок не здають в експлуатацію. Як людям вибратися із заручників бюрократії, з'ясовували мої колеги. Котел стоїть. Все, розводка повністю зроблена. Тільки підключай, запускай систему газу і буде гріти квартиру. У цю нову одиничку син Наталії з невісткою мали заселитися ще 2 роки тому. Принаймні, так зазначено у договорі, укладеному із забудовником. У квартиру подружжя вклало всі свої заощадження, понад 300 тисяч гривень. Але й досі документів на право власності не отримали. Щоб оформляти квартиру, нам має бути акт прийома-передачі. У нас цього акту немає. У такій ситуації опинилися всі, хто купив квартири у цьому будинку, а це 270 людей. Виявилося, забудовник ніяк не може здати будинок в експлуатацію. Обласна архітектурно-будівельна інспекція знайшла невідповідність у дозвільних документах. Люди дивуються, на стадії проєкту жодних претензій у інспекторів не було. Куди ви дивилися, коли ви давали першу декларацію, перший дозвіл? Куди ви дивилися, другий, коли давали, якби, вони кажуть, ну... Руками розводять, якби ми відповідь нам, ми діємо згідно чинного законодавства. Йдеться про так зване погодження містобудівних умов. В обласній інспекції розпорядилися його анулювати. Представники фірми телефоном нам повідомили, будівництво велося під їхнім контролем. І чому документ скасували, не розуміють. Ми пішли на одну перевірку далі. Тобто, ну, були у нас зауваження, ми платили штрафні санкції, ми виконували свої зобов'язання, які нам прописувалися, що зробити. Тобто, цьому проблем у нас не було. В інспекції пояснюють, анулювали містобудівні умови, тому що фірма отримала 2 різних погодження на один і той самий об'єкт. Вони не брали містобудівні умови обмеження на весь комплекс. Вони взяли на частину, потім взяли знову на частину, що законодавством не допускається. Відповідальність за неправильно оформлені документи несе безпосередньо забудовник, кажуть в обласній інспекції. А ось у міському управлінні архітектури вважають, що документацію можна виправити. І це порушення форми є підставою для скасування. Тому може дайте мені 3 дні, та я перероблю. Так, мабуть, правильніше буде. Наразі управління архітектури намагається оскаржити рішення обласної інспекції в суді, а поки тривають судові розгляди, мешканцям залишається чекати закінчення епопеї, яка може затягнутися не на 1 рік. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси.